Восьма на годиннику. Час новин на ЮА Житомир. В студії працює Олена Ваховська. Наші кореспонденти запитали у представниці департаменту освіти Житомира Раїси Кошевич, які є форми навчання для дітей без щеплень. Нагадаємо, з 11 лютого у Житомирі дітей не допускають до навчальних закладів без довідки про отримані профілактичні щеплення. Перша форма індивідуального навчання, яка організовується уже давно, до речі, в місті Житомирі. А хто має право скористатися такою формою навчання? Перше, це має бути усвідомлене рішення і бажання батьків. Разом з тим має бути підстава. Це відповідна довідка ЛКК, яка дається на основі прийнятого рішення по тій чи іншій хворобі. В чому суть цього навчання? Діти, навчаючись за такою формою, можуть здобувати освітні послуги як вдома за бажанням батьків, за відповідною заявою, так і в освітньому закладі. На індивідуальній формі навчання в школах, в закладах загальної середньої освіти навчається десь біля 200 учнів. Друга форма навчання – це форма навчання за екстернатом. Це форма, коли дитина не відвідує навчальний заклад майже цілий рік. Батьки пишуть заяву, дитина отримує від педагогічного працівника домашні завдання, контрольні роботи, різні консультації надає. А в кінці того чи іншого класу дитина пише контрольні роботи і отримує відповідний документ, тобто табель, якщо це клас перехідний, свідоцтво про завершення, закінчення 9 класу або атестат про закінчення 11 класу. За формою екстернат в місті Житомирі вже навчається понад 30 учнів. Що стосується третьої форми – дистанційне навчання. Абсолютно нової для міста Житомира. То це та форма навчання, коли дитина спілкується з педагогічним працівником через комп'ютер, через інші інформаційні технології. Звичайно, це, як правило, режим онлайн. Така форма спілкування може бути як синхронна, одночасне спілкування з дитиною, а може бути заочно асинхронна. В кінці року має бути якась підсумкова атестація навченості дітей, якісь мають бути результати учневі. І така дитина може теж отримати відповідний документ, чи то табель, чи то свідоцтво, чи то атестат про загальну середню освіту. Для того, щоб не було ніяких порушень для дітей, ми запропонуємо батькам такі три форми навчання. Ми надіємось і віримо, що ця міра, такі заходи будуть тимчасовими. За минулу добу у Житомирі народилося 16 дітей. З них 6 хлопчиків та 10 дівчаток. Зокрема, в Житомирському обласному перинатальному центрі народилося 3 хлопчиків та 5 дівчаток. І у пологовому відділенні Центральної міської лікарні номер 1 народилося 3 хлопчики та 5 дівчаток. Далі інформація від синоптиків. В день у Житомирі та області буде ясно, опадів не прогнозують. Температура повітря від мінус 1 градусу до 6 тепла. Зараз у Житомирі 1 градус нижче нуля. З вами була Олена Ваховська, побачимося за півгодини.